Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 18 травня. Продовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі. Новини з України, репортаж прес-конференції почесного патріарха Київської і всієї Руси України Філарета про його бачення майбутнього новоствореної православної церкви України, інтерв'ю з релігієзнавцем Віктором Єленським про тривожні заяви почесного патріарха Київської і всієї Руси України Філарета, а також релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі, в гостях якої Маріка Чаблюк, член вокального квінтету «Сім'я Чаблюків». Дохід з їхнього альбому «До свята Пасхи» призначається для соціально незахищених родин з Дому надії у Львові. 4 травня чинний президент України Петро Порошенко підписав указ про присвоєння звання «Заслужений артист України» 20 митцям, серед яких Оксана Муха, переможниця цьогорічного конкурсу «Голос країни», та солісти львівського чоловічого вокального октету «Орфей». Вітаємо їх! З цієї нагоди відкриваємо програму українською народною піснею «За річкою за Дунаєм» у виконанні відзначених заслужених артистів України. За річкою, за Дунаєм, козаченько конем гра. Конем гра. Козаченько конем грає, козаченько конем грає, він дівчину підмовляй. Дайся, дівчина, підмову, дайся, дівчина, підмову, козакові молодо. Козак щастя не мав, бодай козак щастя не мав, що він з мене вінок ізняв. Не я з тебе вінок ізняв, не я з тебе вінок ізняв, зняла з тебе Котонька, зняла з тебе охотонька, зняла з тебе охотонька, козацька я розмова. Дівча сина породила, дівча сина породила, барвіночком обстели. Не рвіть, дівки, барвіночку, не рвіть, дівки, барвіночку, не збудіть дитину. Не йдіть, дівки, по калину, не йдіть, дівки, по калину, не збудіть мені дитину. Українська народня каса на службі своїм членам і громаді. З яким великим задоволенням вітаємо на світ новонароджених дітей. Яка радість і щастя для батьків, бабців, дідусів і цілої родини. Українська народня каса пропонує реєстрований ощадностевий навчальний план. Один із найкращих способів забезпечити кошти на вищу освіту ваших дітей. Цей план є вигідний тим, що прирости ростуть без податків.
Крім того, держава додає 20% до вашого річного внеску. Цебто, коли б ви поставили 2000 долярів у план, держава додасть 400 долярів. Кошти вищого навчання кожного року зростають. Чому не забезпечити дітям вищої освіти? За додатковими інформаціями зверніться до нас на телефон 727-9456. Добрий вечір, шановні радіослухачі. Перед мікрофоном Ліна Гаврілєв. Пропонуємо вашій увазі новини з України. Основні теми сьогоднішнього випуску. Рада визначилася з датою інавгурації Зеленського. Як Україну втягують в американські чвари? Канада продовжить надавати політичну і практичну допомогу Україні. Президент України Петро Порошенко підписав закон про функціонування української мови як державної. Депутати проголосували за проведення інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського 20 травня. Таке рішення Верховна Рада ухвалила у четвер. Таким чином, вже у понеділок о 10-й годині ранку Володимир Зеленський складе присягу українському народу і приступить до виконання обов'язків президента України. Радник Зеленського Дмитро Разумков, коментуючи це рішення парламенту, сказав, що таким чином депутати вирішили насолити українцям та створили проблеми іноземним гостям. За його словами, парламент, призначивши інавгурацію не у вихідний, а у будній день, створив великий дискомфорт жителям столиці. Окрім того, міжнародним делегаціям було б зручніше підлаштуватися під вихідний день. Український олігарх Ігор Коломойський прилетів до Києва, про це повідомляє Радіо Свободи з посиланням на журналіста програми «Схеми. Корупція в деталях» Михайла Ткача. Зазначимо, український олігарх Ігор Коломойський, якого пов'язують з новообраним президентом Володимиром Зеленським, у ніч на 16 травня прилетів в Україну. Він не приїздив в Україну з червня 2017 року. Згодом журналісти проєкту «Схеми» повідомили, що він прилетів в Україну разом із співвласником 95-го кварталу Тимуром Міндічем та народним депутатом від партії «Відродження» Андрієм Шипком. Несподівано оголошена та так само несподівано скасована зустріч колишнього мера Нью-Йорка, а нині приватного адвоката президента США Рудольфа Джуліані із новообраним президентом України Володимиром Зеленським стала приводом для справжнього скандалу. Це й не дивно, адже причиною скасування візиту до Києва юрист Трампа назвав наявність в оточенні Зеленського людей, які є ворогами президента США. Джуліані навіть вказав на одного з них, народного депутата України Сергія Лещенка, який підтримує новообраного президента. Генеральний прокурор Юрій Луценко вибачився за заяви депутата Сергія Лещенка перед адвокатом президента США Рудольфом Джуліані. На брифінгу в Києві він сказав, що розраховує на швидкий візит адвоката Дональда Трампа в Україну. Екс-віцепрезидент Джо Байден каже, що Джуліані намагався отримати інформацію про те, чого ніколи не відбувалося. Джуліані наполягав на проведенні розслідування щодо Burisma Holdings, в якій син Джо Байдена, Хантер Байден, був членом ради директорів, поки Джо Байден працював в Білому домі. Канада розширить коло проєктів і програм, які реалізує в Україні, продовживши надавати політичну і практичну підтримку нашій державі. Про це сказав посол Канади в Україні Роман Ващук. Наразі ті програми, які ми підтримуємо, вже довели ефективність, наголосив посол. Це навчання військових, реформа поліції, яка тепер після патрульної поліції перейшла до складніших змін кримінальної поліції, інших підрозділів. За словами Романа Ващука, Канада подвоює поліцейську місію з 20 до 45 канадських поліцейських. Він зауважив, що це єдина канадська поліцейська місія у світі. Крім того, є узгоджена місія, яка включає регулярний захід в українські порти кораблів НАТО, у тому числі канадських, повідомив посол. Також Україна і Канада реалізують проекти у сфері оборонної промисловості. Канадські інвестори працюють над побудовою космодрому в Східній Канаді для ракет виробництва «Південмашу», поінформував Роман Ващук. Ми сподіваємося, що цей проект можна започаткувати цього року. Йдеться ще не про сам запуск ракет, а про побудову інфраструктури.
Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав у вівторок закон про функціонування української мови як державної. Здавалося, що всі сили пекла зібралися, щоб не допустити прийняття закону про мову. Але вони зіткнулися з великою волею українського народу, і вони побачили професійну залагоджену роботу усієї команди, яка працювала над законом. Я хочу попередити всіх тих, хто сьогодні думає, що політична кон'юнктура змінилася, і хто погрожує нам судами і скасуванням цього закону. Послухайте мене уважно. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мову, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу, сказав Парубій перед підписанням закону. Президент України Петро Порошенко 15 травня підписав закон про функціонування української мови як державної. Переможець президентських виборів Володимир Зеленський опублікував на своїй сторінці у Фейсбук відеозвернення релігійних діячів до мешканців Донбасу і Криму. На відео представники різних конфесій та церков говорять про мир та любов до ближнього. Розколу в Українській православній церкві немає і не буде. Кожен ієрарх має певні думки, але ми маємо спільно будувати майбутнє в єдиній помісній Українській православній церкві, сказав Єпіфаній. Він додав, що в Українській православній церкві високо шанують почесного патріарха Православної церкви України Філарета. Ми шануємо святішого патріарха Філарета, але не підтримуємо думок, які він висловив останніми днями, зазначив предстоятель ПЦУ. Він наголосив, що зараз не існує таких структур, як Українська православна церква Київського патріархату та Українська автокефальна православна церква. Після президентських виборів процес переходу парафії в Православну церкву України трохи перезупинився, заявив митрополит Київський всієї України Єпіфаній. Митрополит Єпіфаній додав, що є багато парафій, які вичікують, визначаються і будуть переходити в ПЦУ поступово. У 3-4 травня в Україні відзначають неофіційне свято «День вишиванки». У День вишиванки користувачі соцмереж масово публікують фотографії з українським національним вбранням. «З Днем вишиванки» написала у своєму Фейсбук 10-та гірсько-штурмова бригада і опублікувала кілька яскравих світлин з вишиванками. Українські депутати прийшли на робоче місце теж у вишиванках. Окрім призначення дати інавгурації нового президента, вони встигли ще й зробити групове фото. Наповнили і канадський парламент українськими візерунками. День вишиванки в Отаві святкували з канадськими депутатами та українськими інтернами. Нагадаємо, що День вишиванки започаткувала у 2006 році студентка з Чернівців Леся Воронюк. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Голос Америки, Дзеркало тижня, Радіо Свобода, Уніян, Українська правда, Німецька хвиля, Громадське радіо, Укрінформ, Еспресо ТІВІ. Шановні друзі, Олександр Білощицький, власник салону перукарні за адресою 1510 вулиця Долігліз, на розі вулиці Декарів Сен-Лоран, біля метро Дюкалеж, запрошує всіх до свого закладу «Салон Рояль» і пропонує перукарські послуги для всієї родини. Пан Олександр оволодів своїм мистецтвом в Аргентині і вже багато років, дякуючи своїй майстерності, надає свої послуги задоволеним клієнтам у Монреалі. Зателефонуйте до пана Олександра 438-998-5070, підстрижіть у нього своє волосся, зробіть зачіску один раз, і ви зрозумієте, чому його клієнти повертаються до нього знову і знову. Салон Рояль знаходиться за адресою 1510 вулиця Долігліз на розі вулиці Декарів Сен-Лоран біля метро Дюкалеж. Салон працює з понеділка по суботи. Монреальський відділ Конгресу українців Канади запрошує громаду на річні загальні збори, які відбудуться в суботу, 1 червня, о 2 годині пополудня, в Домі молоді, який знаходиться за адресою 3270 вулиця Боб'ян-Схід в малій кімнаті на другому поверсі.
За інформацією, прохання звертатися до Богдани Клецор-Гаврилюк за номером 514-259-7162. Місцевий КУК представляє інтереси та підтримує українців в Монреалі та в провінції Квебек. Ви почуєте доповіді про діяльність Конгресу в минулому році, а також плани на майбутнє. Хор «Відлуння» під мистецьким керівництвом Наталії Кучмі разом із танцювальним ансамблем «Троянда» та учнів українських шкіл імені митрополита Андрея Шептицького та Тараса Шевченка виступить з весняним концертом в неділю 2 червня о 2 годині пополудня в Домі української молоді, що знаходиться за адресою 3270 вулиця Боб'є, Схід. Вхід – $20. Діти та студенти, що навчаються повний час, безкоштовно. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. У середу 15 травня почесний патріарх Київської всієї Руси України Філарет дав прес-конференцію, на якій зробив багато тривожних заяв. Вони стосуються майбутнього новоствореної православної церкви України, Томосу, відносин з митрополитом Єпифанієм і особистих амбіцій щодо церковної влади. Послухаємо репортаж кореспондентки 5 каналу Ірини Герасимової. Ключове. Нинішній керівник Православної церкви України Епіфаній є не самостійною особою, ним керують. Друга теза. Українську Православну церкву хочуть розвалити, в першу чергу це хоче зробити Московський патріархат. І теза номер 3 – Київський патріархат. Не треба відновлювати, він і досі існує. Це ключові меседжі, які почесний патріарх Філарет доніс журналістам на нинішній зустрічі. Ця зустріч була очікувана, оскільки впродовж останніх 2 тижнів релігієзнавці, представники громадськості, частина священників з Православної Української Церкви говорять про те, що спроби почесного патріарха Філарета відновити Київський патріархат – це своєрідні наміри розколоти новостворену Православну Церкву України. Однак оці якраз тези були почесним патріархом і спростовані. З приводу того, хто ж керує нинішнім предстоятелем Православної Церкви України, то Філарет конкретної відповіді не дав, імен не називав, але заявив, що в спілкуванні з нинішнім керівником Православної Церкви України той сказав почесному патріарху, що не все від нього залежить. Тепер щодо втручання і намери розколоти як ззовні, так і всередині українську церкву. Філарет нагадав, що Росія завжди виступала проти незалежної української церкви. Її наміри не припинилися, але тепер спроби втрутитися, спроби розколоти українську церкву йдуть не ззовні, а зсередини. Давайте послухаємо. Чому я наполягаю на тому, щоб в Україні був Київський патріархат? Тому що якщо українська церква відмовиться від статусу патріархату, то це означає, що в Україні буде тільки один московський патріархат. І ім'я московського патріарха Кирила буде звучати по всій Україні. Ім'я київського патріарха не буде. І ми самі ліквідуємо поминання київського патріарха по Україні.
Логіка почесного патріарха така, що якщо Київський патріархат існуватиме на території України, то він і буде запорукою об'єднання і збереження незалежної помісної української церкви. Хоча журналісти нагадали почесному патріарху, що є домовленості з Константинополем, які виключають існування Київського патріархату, і запитали, чи не думає Філарет, що саме поверненням Київського патріархату він може спричинити те, що Томос, Константинополь, матір церква забере назад. Ось яка відповідь була. Томос відберуть чи не відберуть, це не від нас залежить. Можуть і відібрати, якщо будуть підстави, а можуть і не відібрати. Томос дається не для того, щоб його відбирати. І я не вірю в те, що Вселенський патріарх відбере Томос. Не вірю в це. Тому що відібрання Томосу про автокефалію Української церкви – це удар насамперед по самому Вселенському патріарху. Наостанок кілька тез. Як і напередодні в своїй заяві почесний патріарх заявляв про свої відносини з Епіфанієм, ці тези він повторив сьогодні на прес-конференції. Він вважає, що нинішній керівник Православної церкви України уникає спілкування з Філаретом, ба більше, він порушив домовленості, які були досягнуті під час об'єднавчого собору, а саме почесний патріарх трактує, що він мав залишатися керівником Православної церкви України всередині країни. Епіфанія мав відповідати за зовнішні зв'язки. Натомість нинішній керівник Православної церкви не спілкується з Філаретом, і все управління церкви, як зовнішнє, так і внутрішнє, взяв на себе. Ви слухали репортаж кореспондентки 5-го каналу Ірини Герасимової з прес-конференції почесного патріарха Філарета. Дорогі радіослухачі, запрошуємо взяти участь у щорічній ході у вишиванках. Українці Монреаля, підтримаємо цю гарну традицію. Комітет допомоги Україні міста Монреаль запрошує всіх, і великих, і маленьких українців. Одягайте свої наймиліші серцю сорочки і святкуйте Міжнародний день вишиванки у неділю, 19 травня, всі разом на святковій урочистій ході. Місце збору – брама Родді Гейтс, Макгіл Юніверсіті, на розі вулиці Шербрук і Макгіл Коледж. Початок ходи о 14.00. Маршрут полягатиме центральними вулицями Монреаля і завершиться у Старому порту. Цього року буде проведений фотофлешмоб для створення карти Канади з облич. Тож, ми будемо фотографуватися під час свята. За додатковою інформацією звертайтеся до Сергія за телефоном 514-660-1510. Вишиванка – це стильно! Національна сорочка – справжній оберіг і витвір мистецтва. З давніх давен кожна українська дівчина вміла вишивати. З нагоди свята вишиванки, яке ми завтра будемо відзначати ходою головними вулицями Монреаля, пропонуємо пісню «Вишиванка» у виконанні гурту «Розмарія». Музика Оскара Сандлера, слова Миколи Сома. З вечора пригожого вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина вишивала чорної червоною нитки брала, вишивала дівчина вишивала чорною червоною нитки брала. Чорна ниточка розставання, а червона ниточка токання.
червона ниточка гладко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку споза ранку, подарую милому вишиванку. Серця місо коли кочине серця, будеш ти носить її коло серця. Серця місо коли кочине серця, будеш ти носить її коло серця. You are tuned to CFMB Radio Montreal. Education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Жіноча ланка імені Людмили Старицької-Черняхівської запрошує членів жіночої ланки, членів батьківського комітету та прихильники на річні загальні збори, які відбудуться в суботу 8 червня о 11 години ранку в Дому української молоді за адресою 3260 вулиця Буб'ян-Схід. На початку буде смачний обід. Прохання членам приєднатися до групової фотосесії у вишиванках. Почесний патріарх Філарет заявив, що збирається відновити Українську православну церкву Київського патріархату і стати її настоятелем. Ця новина викликала хвилювання і розмови про можливу втрату довгоочікуваного Томосу. До яких наслідків може призвести намір Філарета? У цьому допоможе розібратися релігієзнавець та доктор філософських наук Віктор Єленський в програмі «Сніданок з 1+1» ведучий Єгор Гордєєв. Віктор Єленський, релігіознавець, доктор філософських наук, наш гість сьогодні. Пане Вікторе, питання до вас дуже просте. Томос можуть відкликати? Томос можуть відкликати в разі, якщо будуть порушені умови, на яких цей Томос надавався. Але я переконаний, що Православна Церква України, її єпископат, її духовенство, її миряни цього не допустять. Тому що вони... Є люди, які говорять, що ми звикли до того, що нашою церквою керує патріарх, а не митрополит. Угу. Але є 15 церков визнаних. І не всі ці церкви
керуються патріархами. Деякі керуються митрополитами, деякі архієпископами. Угу. Добре, ми, українці, звикли, щоб на чолі нашої церкви стояв патріарх. Румуни, болгари, серби теж хотіли, щоб їхніми церквами керував патріарх. Але коли вони отримали свій томос, то ними керував тільки митрополит. І пройшов якийсь час, коли церква, наприклад, сербська церква об'єднала всіх православних сербських земель і тоді отримала свій патріарх. Тобто час, просто час. Я впевнений, що колись і українська церква отримає патріарший статус, якщо для нас це так важливо. Але наразі те, що однією церквою керує, наприклад, дуже-дуже древньою кипрською церквою керує архієпископ. Так? Угу. І вона від цього не стає менш важливою. І менш незалежною. І менш незалежною. Скажімо, грецькою теж архієпископ, польською митрополит і так далі. Тому я не думаю, що це аж надто зараз важливо. В цьому розібралися. Дві заяви Філарета. Перша – про ймовірний розкол. І друга заява – про зміну статуту. Що з цих заяв може стати приводом для вилучення Томосу? Відновити Київський патріархат, ну, я думаю, що це було б і неправильно, і недоцільно, тому що він був ліквідований рішенням самого собору Київського патріархату. Це було в грудні минулого року. Тобто зібралися єпископи і вирішили, що вони його ліквідують, так само, як і Українську автокефальну православну церкву, для того, щоб була єдина православна церква України. Ну, але відновлення його, якщо таке станеться, воно може призвести до вилучення ну, Томосу? Якщо Київський патріархат буде відновлено в якомусь сенсі чи в якомусь статусі, це не вплине на Православну церкву України. О, тобто Православна церква України буде існувати, як вона існує, і ми бачимо, що переважна частина і духовенства, і єпископату, і тим більше мирян, вони дуже цінують те, що вони мають незалежну церкву, визнану Константинополем. Я хочу нагадати, що Константинополь давав томоси, грамоти всім без винятку церквам, які зараз є автокефальними. В тому числі і Московській церкві. Так. В тому числі і Московській церкві. І ніхто з російських царів, правителів, генсеків ніколи не ставив під сумнів авторитет Константинопольського патріарха, крім двох персонажів. Угу. Перший – це був Сталін в 48-му так. році, а другий – Путін в 2018-му. Вони розмірковували про канонічні всякі проблеми і так далі, і так далі. А ніхто інший цього не робив. Тому Константинопольський патріархат, найкращі богослови грецькі, запропонували Україні той статут, який є в Православній церкві України. Він відрізняється від московського. Так? Там нема цього митрополит-бюро. Там беруть участь більше людей в управлінні церкви. А його зміна, як на цьому наполягає, умовно кажучи, Філарет, вона може призвести до все-таки? В томосі прописані деякі, сказати, реперні точки. Так. І ці реперні точки не можна змінювати, так? Тому що вони прописані от на таких умовах, Українській церкві дається незалежність. Так. Але Православна церква України, її єпископат не мають наміру змінювати цей статут. Зрозуміло. Тобто це все, цього можна не боятися. Далі от поясніть таку мені штуку, будь ласка. Філарет говорить про розкол, і одразу в тому ж реченні говорить про все-таки, як би там не було, буде єдина українська церква. Де логіка у словах патріарха? Ну, я думаю, знову ж таки, авторитет патріарха, почесного патріарха, так? І його, сказати б, здобутки, вони незаперечні. Вони, з одного боку, незаперечні, з іншого боку, ще раз хочу сказати, ніхто в Православній церкві України не тільки не хоче, а буде все робити, щоб ніякого розколу не було. Це по-перше. По-друге, я вам сказав, і дуже усвідомлено про те, що ніколи Томос не давався при такому спротиві. Uh-huh. Ці виклики, які стоять зараз перед Православною церквою України, це не перші і не останні. Ми бачили, як підкуповували грецьких митрополитів, так?
і двох дипломатів російських навіть за це виклик вислали з Греції. Ми бачили, як скликали Раду безпеки Російської Федерації з приводу нашого Томосу. Світську Раду безпеки. Так, абсолютно. Світську. Так. Ми бачили, як хакери російські намагалися зламати поштові скриньки константинопольських ієрархів. Ми бачили, як Російської Федерації Державної Думи керівник комітету обіжав православні столиці і вимагав зламати український сценарій. Ми бачили 5 мільйонів доларів, які отримала сербська церква за те, щоб вона займала таку позицію, яку вона займає. Іншими словами, спротиву великий. Та, і тому я думаю, що час від часу ми будемо стикатися з різного роду спробами і дискредитувати наш Томос, і намагатися його підірвати. Головне, що я зрозумів з ваших слів, що відкликати Томос у нашому випадку, принаймні у цих запропонованих обставинах, не так вже й легко, фактично нереально. Це треба змінити статут, на що волі, принаймні кажучи, зараз немає, та, у більшості. Та, я не кажу зараз в переважній більшості Православної Церкви України немає не просто наміру, так, а вони є загальна воля, щоб Томос був, щоб Православна Церква України отримала якомога більш широке визнання в православному світі, і щоб вона не тільки зміцнювалася, а щоб вона відходила від російської кальки. Ну, виглядає зі сторони насправді як боротьба якихось амбіцій та у середині церкви. Сподіваємося, що все-таки позитивний імідж того, що ми церковні забули. Церковні люди говорять, що ворог роду людського, так? Диявол, він ніколи не спить. І всі люди, звичайно. Так. Я не можу вас не спитати про останнє відео, яке виклала команда новообраного президента Володимира Зеленського. Там, власне, представники усіх церков, крім Епіфанія, він відмовився з там певних причин, він пояснив це, зараз пояснимо теж. Звертається до громади, до громадян України, до окупованих територій, до анексованого Криму. Зараз ви це відео бачите у полі вікнах. От, по-перше, от скажіть мені таку штуку. Епіфаній відмовився свідомо з цього приводу. Поясніть, будь ласка, перше, чому. І чи щось це означає, що лідер об'єднаної української церкви, незалежної, відмовився від такого кроку, який запропонував президент новообраний? Ну, це краще, звичайно, спитати у представителя Православної Церкви України. Я думаю, що очевидно, наскільки я знаю, наскільки я читав, його не влаштували ті тексти, які він мав озвучити. Але, звичайно, Православна Церква України, як це випливає з заяв її предстоятелів, її речників, її єпископату, вона, звичайно, завжди змагалась і боролась за мир, але, звичайно, не на тих умовах, які нам накидають з Москви. Ви слухали розмову ведучого програми «Сніданок з 1+1» Єгора Гордєєва з релігієзнавцем та доктором філософських наук Віктором Єленським. Митрополит Єпіфаній в інтерв'ю BBC News Україна наголосив, що 65 архієреїв Православної Церкви України практично єдині в думці, що ПЦУ має бути в єдності та надалі утверджувати свій автокефальний статус, щоб отримати визнання з боку інших православних церков світу. Тому останні заяви владики Філарета не можуть створити розкол у церкві. За його словами, в майбутньому, коли в переважній більшості православні українці об'єднаються в єдиній помісній православній церкві, тоді й будуть просити про патріархат. Ми не ставимо це питання в основі, бо ми бачимо, що це питання швидше руйнує єдність, а не об'єднує. Нам ще дуже багато потрібно зробити, щоб нас визнали інші церкви, утвердитись, стати найбільшою православною церквою в Україні і тоді вже говорити про підвищення статусу до патріархату. На закиди владики Філарета про несамостійність митрополита Епіфанія в управлінні ПЦУ він відповів. 15 грудня на об'єднавчому соборі ми заклали іншу модель керівництва церквою. Я одноосібно, як предстоятель, не маю права змінювати статут, не маю права порушувати канонічний порядок. Бо те, що було прийнято на помісному соборі, повинно втілюватись в життя. Ми хочемо бути відкритою демократичною церквою, яка керується синодом, архієрейським собором і помісним собором. В своїх рішеннях я враховую думку архієреїв та духовенства.
Митрополит Єпіфаній також наголосив на тому, що ніхто не має права втручатись у внутрішні справи Православної Церкви України, ні держава, ні інша помісна православна церква, навіть Вселенський Патріарх. Однак залишає за собою право звертатись до нього за порадами чи поясненнями певних моментів, що стосуються Томосу чи статуту церкви. Митрополит Епіфаній радо прийме поради Філарета, але не ультиматуми. Пан Даніел Ганєй і його команда радо запрошують вас до аптеки «Фармапрі Даніел Ганєй», що розташована на бульвар Розмон між 1 і 2 авеню. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки в цьому закладі, говорить фармацевт, власник аптеки пан Даніел Ганєй. C'est avec une grande fierté que je sers avec mon équipe d'employés d'IFWI la communauté ukrainienne depuis près de 25 ans. Українська громада Розмонту майже 25 років отримує свої ліки від аптеки «Фармапрі», що розташована на бульвар Розмов між 1 і 2 авеню. Підтримайте підприємців, які підтримують ваше радіо «Український час». Із запитаннями або за замовленнями можна телефонувати до аптеки «Фармапрі» Даніел Ганєй 514-725-6446. 514-725-6446. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Христос воскрес! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви в Монреалі. Христос воскрес! Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час», в ефірі релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі, і з вами біля мікрофону у студії постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парух церкви Успення Божої Матері на Розимонті. Христос воскрес! Возлюблені у Христі, брати і сестри! Ми з вами продовжуємо святкувати воскресіння Господа нашого Ісуса Христа – і по наших храмах лунають воскресні тропарі та гімни на прославу воскреслого Сина Божого. Сьогодні хотілося особливо заторкнути тему церковного співу. І саме для цього ми запросили у нашу релігійну рубрику паню Маріку Шаблюк з Вінніпегу. Пані Маріка Шаблюк є членом і засновником вокального квінтету «Сім'я Шаблюків». У їхньому репертуарі в більшій мірі входять твори духовної музики. Нещодавно сім'я Шаблюків видала свій новий альбом «До свята Пасхи», дохід з котрого призначається для соціально незахищених родин з Дому надії у Львові. Отже, вітаємо у нашій релігійній рубриці сьогодні паню Маріку Шаблюк із Вінніпегу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаємо вас до нашої студії і... Перше питання до вас, дорога пані Марійко. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе і про свою співучу сім'ю. Дуже радо.
Я дуже задоволена сказати, що Бог мене закликав, щоб пісні заспівала і передала душевну любов для мою церкву і для тих, що йдуть до церкви, і тих, що не йдуть до церкви. I was born in Regina, Saskatchewan. I moved to Winnipeg. Я думаю, що найважніше знати, що Бог дуже важливий в моєму житті. І все, що я роблю, все, що я вчила, мої діти, було, щоб послухати заклик Ісуса. І через то цей великодний CD дуже важливий. Що я хочу запитатися, а ви вже яке покоління роджені тут у Канаді? А мабуть, ще ваш дідусь приїхав, може і прадід, так? Мій дідусь приїхав, як дуже молодий був. Мій тато родився в Канаді, і я тут також в Канаді. А моя мама приїхала, як мала 3 роки. І вони старалися мені вчити по-українському, але в Канаді тут багато говорять по-англійськи, то було важливо, щоб я знала по-українськи. Але багато говорили по-англійськи, то через то я мусила сама старатися по-українськи вчитися. Але найважніше, вони мені дарували любов за культуру. Я багато танцювала українські танці, робила і співала в церкві, і звичайно до церкви йшла. Насамперед, ви маєте такий талант від Господа Бога, що маєте музичний слух, але таке розположення вашої душі і бажання, отже, дуже багато залежить, і виховання, котре ви отримали, залежить від ваших батьків, котрі прищепили вам таку любов до своєї культури, до своєї церкви, і ви, мабуть, з малих років вже приходили до церкви, співали, прислуховувалися, повторювали ці слова веселі слова Тропаря Воскресного, Христос Воскрес і так далі, і воно залишається в нас десь на ціле наше життя, правда? То, що мені дуже важне, так як ви кажете, продовжувати. І також мене дуже тягне ту питання, чому до церкви більше не йдуть? Бо там в нашій громаді, там в наших душах просить, щоб люди до церкви прийшли. Чи святити Пасху і бути готові на Великдень. Але чи ми готові в серцях, в душі, щоб приготовлялися через пісні, зрозуміли, що то є, що Ісус нас кличе до себе, що Ісус дає нам у наше серця заклик і радість, такий радість, що нема ніхто в світі знайти тільки у духовну любов нашого Ісуса і нашого Бога. Христос воскресе! Христос воскресе із мертвих! Христос воскресе із мертвих! Христос воскресе із мертвих! Христос воскресе із мертвих! Смертю смерть! Смерть! Смерть здолав! І тим, що в гробах! І тим, що в гробах! І тим, що в гробах життя дарував! Христос воскресе із мертвих! Христос воскресе із мертвих! Христос воскресе із мертвих! Христос воскресе із мертвих! Смертю смерть! Смерть, смерть здолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах життя дарував. Я думаю, що, мабуть, оце така любов до Бога, до церкви, це є, певно, головною такою мотивацією для вас, щоб було почати цей проект ваш. І, власне, моє наступне таке би запитання, кому все ж таки належала оця ідея створення такого сімейного ансамблю, котрий буде виконувати більше, напевно, релігійні речі ви співаєте, правда? Чи ваш репертуар є більше ширший і ви співаєте щось поза тим, чи все ж таки більше сконцентрована така духовна церковна музика?
А дуже широка, справді. Я приготувала пісні для дітей, то я співаю багато по-англійськи, я співаю про метелики і жаб'ї, і ми гуляємо, співаємо. То від ті 15, що я писала, і з тим книжка йде, що мають цікаві активіті, щоб діти могли робити. Я також співаю про Бога, скільки Бог нас любить. А наші діти приготовляли пісні такі, народні пісні, що вони вивчили, як вони були в Сумівці, чи в церквах, чи в громаді. So it's old-time music, вони грають polkas and waltzes, вони також грають на скрипці, акордіон, катруша на сопілці, співають такі пісні, що коловатра колись співали. Колядки приготовляли. По-англійськи, по-українськи, бо також наша громада стала дуже широка, багато не говорять по-українськи, хотіли, щоб люди зрозуміли, про що ми співаємо. Ви згадали про те, що ви співаєте колядки і стараєтеся їх переробити, отже ж в англійській мові, щоб дати зробити їх доступним, бо вони дійсно така гарна наша і багата церковна традиція, і хочеться нею поділитися і через це достукатися до сердець людей, щоб вони відчули, як Господь Бог їх любить і прийшли до цього Господа, з ним зустрілися в своєму житті. Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із смерті. Христос воскрес, Христос воскрес, Дорогі наші радіослухачі, ви слухали паню Марійку Шаблюк з Вінніпегу. Засновницю вокального квінтету «Сім'я Шаблюків». Нагадаю, що ви можете придбати їхній новий диск пасхальних творів або інші диски, зайшовши на сторінку «Marika's Treasures». А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий, отець Ігор Ощіпко, парохчерква Успення Божої Матері. Бажаю вам обильних Божих ласк та усякого добра і до наступних зустрічей на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Христос воскрес! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпко, Галина Ваверчак, Ліна Гаврилів, Симон Куклевський та Ольга Онищенко. Особлива подяка родині Тимертей та фірмі Alfred Deller Memoria. Цього року, 22 травня, виповниться 140 років від дня народження голови директорії Української Народної Республіки, державного, політичного та військового діяча, борця за незалежність України у 20 столітті Симона Петлюри. Завершуємо нашу програму піснею, присвяченою головному отаману УНР, піснею про Петлюру. Слова та музика Василя Ємця. Запис з альбому «Пісні Української революції», що є спільним проєктом Українського інституту національної пам'яті Тараса Компаніченка та гурту «Хорея Козацька».
На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою і приємних вихідних. Дякуємо за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Тоже не сонце засвітило, не зорі засяли. Гей, тоже петлюру із в'язниці на волю пускали. Тож петлюру із в'язниці на волю пускали. Як він вийшов з Лук'янівки, з позалізних гратів. Гей, рушив з Києва в країну знову рятувати. Рушив з Києва в країну знову рятувати. Тож не горел попід небесами, високо улітає. Гей, тож петлюра білу церкву спішить, поспішає. Тож петлюра білу церкву спішить, поспішає. Як приїхав в білу церкву, гукну воді спати. Гей, час настав за зброю взятись, народ визволяти. Час настав за зброю взятись, народ визволяти. Січовики і все козацтво ще раз кличе мати. Гей, або вмерти за Україну чи слави дістати. Або вмерти за Україну чи слави дістати. Зашуміло, не земля здригнулась. Гей, кожна голос отамана козацтво проснулось. Кожна голос отамана козацтво проснулось. Проснулося, зашуміло, до походу стало. Пішло на добровольців, що волю забрали. Та й пішло на добровольців, що волю забрали. Геть неволю бий кайдани, що на нас надіті. Гей, йде петлюра, йде батько, а з ним його діти. Йде петлюра, йде батько, а з ним його дід. Шануйтеся, добровольці, буде лихо з вами. Гей, йде петлюра з-під хвастова з орлами стрільцями. Йде петлюра з-під хвастова з орлами стрільцями. Мотовилів куминають, а боярці стали. Гей, та як вдарять в добровольці, земля застогнала. Та як вдарять в добровольці, земля застогнала. Утікали добровольці, пагони губили. Гей, аж по Київ своїм трупом всю дорогу вкрили. Аж по Київ своїм трупом всю дорогу вкрили. А стрілецтво гордо пишно у Київ вступа.
вітер тож не буйний, шумить ліс, гойдає.